До всеукраїнської акції з подяки Вселенському патріарху Варфоломію, Святішому патріарху Київському і всієї Руси України Філарету та президенту України за отримання Україною незалежності Православної церкви долучилася і Закарпатська єпархія Української Православної церкви Київського патріархату. Ми на цьому шляху і вже досить близько, вже Томос, вже ось-ось стукає в двері нашої держави. І ця акція, власне, розпочалась з Рівненської єпархії, з міста Рівного, де набрала досить великої популярності. Ми хочемо молитовно підтримати своїми акціями і своїми подяками цих великих святителів і діячів України, які допомагають справді робити історичне рішення, якого не було на землі Київської Русі справді більше тисячі років. До акції долучилися священнослужителі Ужгородського благочиння, гурт «Руснаки», Закарпатський хор «Відгомін» та дітки із недільної школи. Вважаємо, що всі верстви населення сьогодні нашого Закарпаття долучились до подяки. Відтак, будемо надіятися, що весь процес, який ще триває, пройде успішно, бо ми цього варті, ми українці, і заслужили від Бога такого великого подарунку. Флешмоб проходитиме по всій Україні, і Закарпатська єпархія вже передала естафету. Передали естафету нашій парафії святого великомученика Пантелеймона села міського типу Буштино, а також іншим єпархіям нашої Української православної церкви Київського патріархату.